Друзі, всім привіт! На дворі кінець березня, весна, сонячний день збільшується, а це значить, що всі ті, хто має сонячні станції, починають отримувати свій профіт. Сьогодні на огляді MPPT контролер від компанії Bateria Power. Модель називається Sunrock 20 Pro. Поставляється в звичайній картонній коробці. І давайте відкриємо і подивимося, що в нас в комплектації. І так, зустрічає в нас інструкція. Кому, можливо, буде цікаво, ставте на паузу. Інструкція англійською мовою. На жаль, української немає. Так, тут бачимо QR-код на додаток. Є як для iOS, так і для Google. Точніше для Android. Бачимо сам контролер. Тут у нас плівка захисна на екрані. Так, два кабелі. Цікаво, як цей роз'єм називається. Гвинти для кріплення. І такий перехідник. Якщо хтось знає, для чого він, можете написати в коментарях. Переходимо до технічних характеристик. Наш MPPT працює в двох режимах: 12 вольт, а також 24 вольти. Бачимо два параметри. Максимальна напруга при 12 вольтах складає 30 вольт, при 24 вольтах 60 вольт. Я так розумію, це напруга холостого ходу сонячних панелей. І трошки нижче максимальна робоча напруга. При 12 вольтах 20 вмп, при 24 вольтах 45 вмп. Тип акумуляторів, які підтримуються, це звичайні свинцево-кислотні, гелеві, AGM, а також літій-залізофосфатні. Так, додаткові характеристики ще маємо в мануалі. Максимальний струм нашого MPPT 20 А. Холостий хід вказаний при 12 вольтах складає 20 мА, при 24 вольтах 12 мА. Далі, що тут ще цікавого? Максимальна потужність сонячного поля при 12 вольтах складає 300 Вт, при 24 вольтах 600 Вт. Робоча температура від мінус 20 градусів до плюс 45. Захист по стандарту IP45, вага 350 грам. Ну і розміри 150 на 79 на 35. Тут виробник дійсно зазначив, що при 12 вольтах нам не слід перевищувати напругу в 30 вольт PV-VOC. І при 24 вольтах PV-VOC не вище 60 вольт. Схема підключення. Сонячне поле в нас. Лінія Input. Ось це позначено на самому MPPT. І акумулятор лінія Output. І трошки нижче якраз виробник зазначає тут інформацію стосовно комплектного перехідника. Тут щось зв'язано із полярністю. Перевіряємо розміри. Ширина 15 см, висота 8 см і товщина десь 3,5 см. Вага 362 грами. На 12 грам більше, ніж в мануалі. Підключаємо наш лабораторний блок живлення. Перше увімкнення завжди хвилюючий момент. Обов'язково перевіряємо полярність. Так, у нас папа мінус, мама плюс. Наче все вірно.
Як бачимо, MPPT увімкнувся. Давайте перевіримо холостий хід. І так, 13,5 вольт, бачимо 12 мА. 13 вольт, 11 мА. 12,3 вольта, бачимо значення зазначене в нас в інструкції 20 мА. До речі, тільки що побачив, що підсвітка на MPPT гасне і холостий хід зменшується. Було в нас 20 мАч, зараз 13 мАч. Давайте засвітимо підсвітку і бачимо холостий хід 19 мАч. Перейшли в режим 24 вольти і бачимо холостий хід 15 мАч. Це з вимкненим дисплеєм. Якщо увімкнути дисплей, холостий хід складає 22 мАч. Як бачимо, виробник трошки прибрехав. При 24 вольтах у нас скільки повинно бути? 12 мАч. Ну і з вимкненим дисплеєм плюс-мінус правда. Хочеться звернути увагу на точність відображення напруги. Як бачимо, на лабораторному блоку живлення 24 вольти і така сама напруга у нас на MPPT. Зменшуємо 23,9 і бачимо тут теж 23,9. Перевернув MPPT і бачу тут виробник дублює нам характеристики і певні значення, які рекомендує виставляти в налаштуваннях. Досить зручно, не потрібно тягати весь час з собою інструкції, якщо щось забули. Стосовно налаштування MPPT, тут все в нас по-сучасному. Я навіть не зрозумів спочатку, що в нас є вбудований Bluetooth. Таким чином скачуємо додаток. З однієї сторони QR-код у нас під iOS, якщо у вас iPhone, а з іншої під Android. Додаток називається Charge Pro 2.0. Заходимо в наш додаток. Зверху праворуч іконка Bluetooth. Натискаємо, знаходимо в пошуку Charge Pro і нажимаємо Connect. Підключається наш MPPT. Бачимо ось знизу 3 вкладочки. Моніторинг в реальному часі. Моніторинг по датам. І тут у нас виставлення налаштувань. В реальному часі можемо бачити залишок нашого акумулятора, напругу сонячного поля, статус підключено чи не підключено, напругу акумулятора, струм акумулятора, потужність, якщо береться, чи, я так розумію, чи заряджається, температуру MPPT, потім інформація за сьогодні, найвища напруга, яка була на акумуляторі, найнижча, Charge Amount, я так розумію, це середнє значення по зарядці, розрядці і яка була максимальна потужність зарядки, Max Charge Power. У вкладці налаштування, так, розблокуємо, можемо вибрати тип акумулятора, давайте Use, тобто власні налаштування. І тут ми бачимо всі параметри, ми можемо змінювати. Після виставлення налаштувань натискаємо Confirm, тобто підтвердити, і зберігаються наші значення. Можливо, комусь буде цікаво, як виглядає наш MPPT від батареї Power в порівнянні із ePower Extra 4210N. Не зовсім доречне порівняння, тому що це в нас в 2 рази мощніший, так скажемо, MPPT, тому що струм у нас 40 А і максимальна напруга 100 вольт. Тим не менш, думаю, порівняю, тому що частенько сам дивлюся технічні якісь огляди того чи іншого товару, і люди не знімають порівняння, хоча мають таку можливість. Давайте ще товщину порівняємо. Бачимо, товщина так в 2 рази більша у ePower. Було б ще цікаво його зняти кришку, розібрати, подивитися, що воно всередині. Але виробник хитрий і ніяких гвинтів тут немає. Або склеєний, або на закльопках. Не хочеться його поламати. Пізніше в мене в планах вибрати якийсь сонячний день, знайти час, дістати 2 гнучких своїх сонячних панелі і вийти на вулицю і порівняти саме в роботі даний MPPT із ePower. Ну а на цьому все. Якщо було корисно, буду вдячний за лайк. Підписуйтесь, коментуйте. Всім дякую за перегляд.